В Запоріжжі відсьогодні діє червоний рівень епіднебезпеки. Профільний заступник міського голови пояснив, які карантинні обмеження вводять на території міста. І ми знову нагадаємо про них. На сьогоднішній день у Запоріжжі зайнято 90% ліжок для лікування коронавірусу у дорослих. Планується розгорнути ще 200 додаткових місць. За результатами засідань Національної, регіональної та міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на території обласного центру запроваджуються додаткові обмежувальні заходи. Відсьогодні бари, ресторани та кафе працюють лише на винос. Торгово-розважальні центри, кінотеатри, спортзали, басейни та інші суб'єкти господарювання не зможуть приймати відвідувачів, крім закладів та бізнесу, де 60% продовольчих товарів. Ринки працюватимуть за тим же принципом – тільки продовольчі. Звісно, заборонено проведення масових заходів, крім офіційних спортивних, без глядачів. Діяльність зі здійснення адресної доставки замовлень, надання фінансових послуг, операторів поштового зв'язку, медичної, ветеринарної практики, заправок дозволена. Салони краси працюватимуть за попереднім записом. Дитсадки та перші-четверті класи продовжать роботу. Старші – дистанційно. Всі ці обмеження вводять на період від 1 до 3 тижнів, щоб уповільнити розповсюдження ковіду, зазначив профільний заступник міського голови. На сьогодні кожен день у нас 90-110 госпіталізацій, виписка йде там 60-80, але ми з вами розуміємо, якщо кількість буде збільшуватися, тенденція математично буде збільшуватись, то ми не встигнемо не те, що там будувати, створювати, а просто доставляти кроваті, а не кажучи вже про медичний персонал. Транспорт наразі продовжує перевозити пасажирів відповідно до кількості сидячих місць та з дотриманням карантинних норм. Жодних перепусток. На сьогодні транспорт продовжує рухатися містом Запоріжжя, як і вчора. Це питання продовжується, обговорюється, дивитися, тому що ми розуміємо, що в чому взагалі складнощі. Це баланс між всіми карантинними заходами для боротьби з пандемією, і там зупинка, паралізація міста. Про можливі зміни у роботі транспорту буде повідомлятися додатково у випадку затвердження відповідних рішень.